Реконструкцію Дніпровського металургійного заводу новий власник починає з промислових потужностей. На сьогодні встановлена третя домна, якщо я не помиляюсь. І йдеться практично нове будівництво нової домни, це порядка 300 мільйонів гривень. У цю суму входить облаштування системи фільтрації відходів. За кілька років завод сподіваються зробити більш екологічним, зокрема, зменшити об'єми викидів у повітря. У 2019-му так само модернізують другу доменну піч. То, що стосується Коксахіма, батарея номер 5 зараз реконструюється, і в течение 3 років ми всі батареї, це фактично буде новий Коксахім, це порядка 20 мільйонів доларів буде інвестовано в новий Коксахім. І ще у нас є одна інвестиційна програма, це порядка 50 мільйонів, це лінія МНЖ, лінія непрерывної розливки сталі. Крім того, до Дня металурга працівникам заводу на 20% підняли заробітну платню. Тепер вона в середньому становить 14 тисяч гривень на місяць. Серед соціальних інвестицій групи DCH – розбудова Дніпровського аеропорту. Вона запланована як спільний проєкт холдингу і держави. Нещодавно пройшли необхідні перемовини. Я переоформив аеропорт на себе. Конструкція такова. Я построю термінальний весь комплекс. Я думаю, пасажиропоток, наверное, 3,5-4 мільйона. В аеропорт, за попередніми розрахунками, компанія інвестує 60-70 мільйонів доларів. Повністю оновити його сподіваються за 2,5-3 роки. Олександр Ярославський вже має схожий досвід. Його холдинг побудував термінал Харківського аеропорту до Євро-2012. Так і в Дніпрі. Зведення термінального комплексу ляже на плечі DCH, а створення нових злітних смуг лишається за державою. Стоимость полосы будет почти в 2 раза дешевле, чем в Харькове. На сегодня это где-то 3 миллиарда гривен. До ділової хватки бізнесмен привчає і свого сина Володимира. На питання журналістів вони відповідали разом. Зараз хлопчику 10 років. Він навчається в Англії та грає в команді з регбі. А своє майбутнє ти в якій країні бачиш? Я думаю, в Україні і в Англії. Ціль моя була привести його сюди, щоб він розумів, що таке производство, що таке Україна. Я сказав, що наступний рік він починає не в лагері, в літній цифрі. Юлія Бублик, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.